25-річний Юрій Миколюк у 2014-му пішов служити добровольцем у 43-й мотопіхотний батальйон. За півтора року служби отримав контузію. Нині без амуніції, а у фраку. Готується до виступу на різдвяному балу. Танцюватиме вальс, якому вчився кілька місяців. Тому що танці – це також майже спорт, і танці дають тобі також розвиток психологічний, також, тому що багато також тут учасників АТО та волонтерів, і ми знаходимо спільну мову. Партнерка Юрія по вальсу – Марина, волонтерка. На балу не вперше. За кілька років танці стали її хобі. Весь цей час, який я танцюю, от чесно, я навіть не уявляю себе більше без танців. Можу із задоволенням на всі репетиції і на балах, звісно, трошки хвилюємося, але це наші досягнення, які ми хочемо показати нашим друзям, глядачам, які приходять нас підтримати. До різдвяного балу мужність і грація готувалася за 30 пар. Серед них – ветерани АТО й волонтери. Вчили вальс і танго. Різдвяний бал відбувся під акомпанемент військового оркестру. Ще одна з родзинок вечора – колядки у виконанні волонтерського хору. Таким гуртом заспівало би і на передовій, запевняє учасник хору Сергій Блохін. Підтримати пісню з удовольствием, це буде класно. Я думаю, по собі знаю, що це буде приємно, цікаво і з теплою душою восприйнято. Тобто для нас це буде велика честь, я думаю, сильно поїхати туди і спіти. Там колядки, пісні для ребят, щоб їм було добре. Бал мужності і грації у Дніпрі відбувався вже вшосте. Приєднатися до нього може кожен. Серед гостей у нас дуже багато учасників АТО. І це каже про те, що це дійсно такий захід, який потрібний і ветеранам, і їхнім сім'ям. За традицією, бал був благодійним. Цього разу зібрані кошти витратять на подарунки для армійців на передовій. Кристина Малікова, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий».